19 серпня християни святкують Преображення Господнє. Його ще називають яблучним спасом. У цей день прийнято святити яблука та інші фрукти та овочі. Свято Преображення Господнього існувало вже в 4 столітті, про що свідчать повчання і слова Єфрема Сиріна Івана Золотоустого. Мати Константина Великого, свята рівноапостольна Єлена, побудувала на горі Фавор храм на честь Преображення. Від 6 століття це свято урочисто святкується у Східній церкві під назвою Господнього Преображення. Народними назвами цього свята є Спас, Другий Спас або Яблучний Спас. На це свято люди святять яблука, груші, мак, виноград, зілля. Традиції цього дня сповідують і золочів'яни. Зокрема, ми відзняли освячення перших плодів у Воскресенській церкві міста Золочів. Для господарів свято символізує закінчення жнив та завершення літа. Цього дня примічали погоду, якщо день сонячний та безхмарний, осінь буде сухою, якщо дощовий – мокрою. Ясний день віщує морозну і заметільну зиму. Яка погода на Спаса, такою буде і Покрова.